Всім доброго здоров'я. Сьогодні 20 жовтня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Зауважень по роботі обладнання немає. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження, не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Вчора, 19 жовтня, була проведена чергова 14-та ротація експертів МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ продовжують перебування на майданчику, контролюють виконання вимог критеріїв безпеки, зауважень немає. Експерти 13-ї ротації були присутні при проведенні планових протиаварійних тренувань, відмітили консолідовану і злагоджену дію аварійних груп, бригад, керівництва. Відповідно, зауважень не було. В місті Нетішин повністю розпочатий опалювальний сезон, всі споживачі підключені. Нам вдалося виконати ряд робіт, які покращили теплопостачання. Це вже планові роботи, які виконуються протягом 3 останніх років. Це все для того, щоб покращити умови для наших споживачів, для наших містян. Завершила свою роботу комісія НАЕК «Енергоатом» щодо перевірки готовності Хмельницької АЕС до роботи в осінньо-зимовий період. В цілому заключення таке, що Хмельницька АЕС готова. Всі планові завдання виконані, зауваження дрібні усунуті. Хмельницька АЕС готова до роботи в осінньо-зимовий період. В умовах війни та враховуючи, що в нашій громаді є стратегічний об'єкт, Хмельницька атомна електростанція, нам необхідно бути максимально консолідованими, адже терористичні виклики, як ніколи, можливі, і ми маємо бути до того готові. Порядок має бути скрізь. Відповідно, рішенням президента України з 13 жовтня була введена військова адміністрація в місті Нетішин. Тому співпрацюємо, працюємо над тим, щоб безпека була в цілому в громаді. Особлива увага громадським місцям, місцям скупчення людей, відповідно, блокпостам і охороні стратегічного об'єкту. Працюємо заради того, щоб була безпека. Персонал Хмельницької АЕС, окрім виконання своїх основних завдань, максимально сприяє, допомагає нашим захисникам. Протягом тижня нам вдалося купити за кошти наших працівників обладнання, яке ми передали вже на передову. Це, відповідно, лавета для перевезення транспорту, військового транспорту. Це шини та диски у кількості 64 одиниці для військової техніки, броньованої техніки, запасні частини, амуніція. Сьогодні, 20 жовтня, ми передамо також автомобілі нашим захисникам, тому максимально наближаємо перемогу. Дякую всім, працюємо на перемогу. Слава Україні!